Привіт, файні люди! З вами Торі, і це 10-й ювілейний випуск «Файни Ньюз». В цьому випуску я розповім про новий реліз гурту «Bad Omens», що підготував для нас гурт «Aelstorm», та про новий кліп «Space of Variations». Гурт «Bad Omens» випускає новий альбом під назвою «The Death of Peace of Mind», реліз якого планується 25 лютого. Гурт вже встиг випустити 4 сингли з нового альбому, серед яких одноіменний трек «The Death of Peace of Mind». Artificial Suicide. What do you want from me? Like a Villain, який гурт представив кілька днів тому. Ці 4 треки відрізняються своїм різноманіттям звучання. Вони були дуже тепло прийняті слухачами, а особливо перший «The Death of Peace of Mind», який файні люди визнали одним з кращих релізів за 2021 рік. У вас є чудова можливість почути цей альбом наживо, адже виступ гурту «Bad Omens» відбудеться 29 липня на мейнстейдж фестивалю «Файне місто 2022». Культові пірати з Шотландії «Aelstorm» в своїх соцмережах анонсували про роботу на студії. Що ж це може бути, як не запис нового матеріалу? З їх слів, вони продовжили контракт з Napalm Records ще на 3 альбоми і вже зараз активно працюють на студії. 7-й альбом гурту «Aelstorm» буде мати назву «Seventh Realm of a Seventh Realm». Студія знаходиться в сонячному Девоні. Тут такі гарні атмосфери, хлопці записують інструменти, вокал та просто гарно проводять час. До речі, це відмінний фундамент для народження крутих пісень. Вже зовсім скоро ми дізнаємось дату виходу нового альбому і його трек-лист. Отже, виходить, що крім великих запасів пива і рому, які хлопці обіцяють привезти на фестиваль, ми почуємо ще й треки з нового альбому. І нагадую, що 29 липня «Aelstorm» будуть закривати мейнстейдж фестивалю «Файне місто 2022». А зараз перейдемо до анонсів українських релізів. Багаторазові учасники «Файного міста» «Space of Variations» випустили кліп на пісню «Someone Else». Моє перше враження від кліпу таке. Вони, напевно, надихалися фільмом «Матриця». Ці безликі агенти в темних окулярах, які знущаються над головним героєм і намагаються його зробити таким самим, як вони. До речі, це відео було повністю знято і спродюсовано гуртом «Space of Variations». Окрім цього, гурт анонсував про вихід нового альбому «Imago», реліз якого має відбутися 18 березня 2022 року. Я впевнена, що кожен знайде свої асоціації і проведе паралелі. А що каже про цей кліп сам гурт? Всім йоу! Ми метафорично у кліпі намагались показати, як головний герой, якого грає наш вокаліст Фло, потрапляє у обставини, в яких люди всі на вигляд однакові, вони всі у темних окулярах, всі лисі, всі агресивні. Вони намагаються його зробити таким самим, як і вони. От я пропоную вам піти на YouTube і подивитись, і залишити своє бачення того, що ми не знімали в цьому синглі. Трек «Someone Else» дає перспективне уявлення, що шанувальникам можна очікувати від нового альбому. На «Файному місці 2022» буде стільки нової музики, важко відмовити собі у задоволенні, правда? Тому команда «Файного міста» робить все, щоб файні люди змогли купити квитки максимально зручним для них способом. Нещодавно вони запустили оплату частинами через Монобанк і Приватбанк. Таким чином ви зможете миттєво купити квитки, розбивши оплату на 3 або 4 частини. І найголовніше, ці квитки ви можете придбати без сервісного збору і відсотків за користування розстрочкою. Будь в курсі новин, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропускати випуски «Файне Ньюз». На цьому все. З вами була Торі. До зустрічі!